Ну що, навушники Anker, це LifePad 2 Mini і це ТВС-навушники за 25 чи 26 баксів, але за 26 баксів ви маєте дуже багату комплектацію з амбушурів, швидку зарядку цього самого кейса з навушниками, 32 години роботи цих навушників з кейсом, само собою, з трьома еквалайзерами, з трьома режимами еквалайзерів, та ще й з дивним, дуже добрим, якісним відтворюванням якості музики, коли ви слухаєте музику, за 26 баксів ви не очікуєте отримати таку якість. Та це не все. Ще й він має штучний інтелект, коли ви розмовляєте за допомогою штучного інтелекту, воно розширює голосові можливості цих навушників, і ваш співрозмовник вас чує дуже добре. Таке враження, що ви у той самій кімнаті. Той, за 25 баксів, але дивіться, я вже в цих навушниках, бо я їх використовував десь 3 чи 4 дні, це вже такий огляд-відгук, і в мене дуже багато емоцій, бо я не очікував. 25 баксів і така якість. Добре, дивіться, що в нас є у коробці, коли ми їх отримали. Є 5 парів амбушурів. Враховуючи і ті амбушури, які замонтовані на ці навушнички, ми маємо ще додаткових 4 пари різних розмірів. І ви можете підібрати будь-який розмір під ваші вуха, бо в мене вуха досить нестандартні, і в мене є проблема зі стандартними амбушурами, вони випадають. А ці амбушури досить м'якенькі, та ви не маєте дискомфорту, коли прослуховуєте музику, бо вони не давлять на ваш вушний канал, і ви не відчуваєте дискомфорту. Це дуже якісні амбушури. Ну, це не топ-якісні амбушури, давайте будемо казати правду, але це амбушури, які кладуть у комплект, який не повинен коштувати 25 баксів. Я десь оцінюю їх баксів 50-60, не менш. Олексій, ти нам потрібен для того, щоб показати нашим підписникам ергономіку посадки цих навушників. Це каплевідні навушники. Ми бачимо, що тут є лише тільки один мікрофон, то це говорить про те, що тут немає активного шумодаву. Але це не є проблема, бо з цими амбушурами, досить м'якенькими, ви не чуєте багато шумів зовні. Дивіться, я одягаю ці навушники, вони сідають дуже-дуже добре, це дуже комфортне носіння, вони не випадають. Ви можете тут плигати, стрибати, що тільки не робити, вони не випадуть, бо це такі амбушури середньої жорсткості, які дуже-дуже якісно сидять у вашому вушному каналі. Ось так вони виглядають, ось дивіться. В них є сенсорна кнопка. Дивіться, я потикав на сенсорі, і він увімкнув мій Google Асистент і почав записувати те, що я кажу, і чорт знає. Щодо якості відтворювання музики, це, ви знаєте, досить якісна музика, дуже якісний звук. Але ви знаєте, чи дехто знає, що анкери від Soundcore, вони можуть співпрацювати зі смартфоном через додаток Soundcore. Це додаток Soundcore. Тільки ці навушники досить бюджетні. Це дуже бюджетні навушники, і їх немає у перечні. Тобто вони не підтримуються додатком. На жаль, але і 25 баксів. Я не втомлююсь повторювати. 25 грьобаних баксів я віддав за дуже якісний продукт. Чорт з ним, з тим додатком. Почнемо слухати музику, та я з вами поділюсь враженнями від цієї музики. Дивіться, я включаю музику. Що я можу сказати? Я оцінюю відтворювання музики, начебто я стою перед сценою, і яке враження ця музика складає на мене. Тобто зараз я відчуваю досить якісну музику, досить якісне відтворювання, і в мене є враження того, що я стою біля сцени, досить близько, я відчуваю практично усі діапазони частот, і в мене немає какофонії, такого змішування
інструментів та частот. Частотної какофонії. Але це не топ, бо коли я оцінював HRS навушники, вони звучали набагато краще. Ви чуєте навіть відтінки від тарілки. І цей, знаєте, такий ефект, коли вона вже там затухає, ви відчуваєте, бо там дуже якісне відтворювання, дуже якісний звук. Тут не так, але це не звук на 25 баксів, це звук на дорожче. Це звук дорожче, він якісніший. Тепер моє враження від відтворювання рокових композицій не дуже добре, бо рокові композиції на стандартному еквалайзер режимі, до речі, еквалайзер режими перемикаються натисканням, триразовим натисканням на сенсорну панель вашого навушника. Просто натискаєте і перемикається ваш еквалайзер. І ви слухаєте вже, чи це Soundcore Essential режим такий є. Це такий стандартний режим, і багато композицій ви слухаєте у цьому режимі. Якщо вам не вистачає басів, ви можете натиснути три рази і отримати бас-буст. Бас-буст такий, знаєте, собі дуже цікавий тим, що він не тільки самі баси, не тільки самі барабани підсилює, він підсилює усю сцену. Тобто уся сцена становиться глибше і таке набагато якісніше. Але у цьому режимі я не раджу вам слухати дабстеп та чи рокові такі тяжкі, важкі. Це широкові такі важкі композиції, бо це таке, знаєте, захльост. Захльост такий. Ми отримуємо такий захльост басів, і це не дуже мене радує. Але коли ви перемикаєтесь у режим подкаст, тут ви вже можете слухати і ютубчик дивитися, і кіно дивитись, і дивитись, напевно, там якийсь влог чи подкаст, чи дійсно подкасти ви слухаєте та слухати подкасти, бо у цьому режимі ви якісніше відчуваєте отакі нотки, коли розмовляю, да, такі розмовні нотки у режимі подкаст. Що стосується, я можу вам дати ось так послухати. Але ви не відчуєте той якості, яку я відчуваю, і коли використовую ці навушники. Що стосується ігрового режиму, мене досить часто питають, чи є у навушників ігровий режим. Ні, в цих навушниках ігрового режиму немає. Це означає, що коли ви будете грати у якісь стрілялки, то у вас буде затримка звуку між натисканням на екран та пострілом у ваших навушниках. Тобто це не для цих цілей, але пограти у якусь аркаду, наприклад, там у Angry Birds чи будь-яку ігру, чи у Tetris навіть, ви зможете. Це буде досить якісне програвання, і затримка тут не важлива. Для чого підходять ці навушники і до якої музики? Вони підходять дуже добре для джазу, ambient, для якогось, я не знаю, надлегкого року та для попси, для поп-піснів. Це те, що я не слухаю, та я навіть не знаю, як правильно вимовляти це. Поп-пісні. Поп-пісень. Та для поп-пісень. Ось так, ось якось, да, для поп-пісень. Добре, хлопці та дівчата, давайте з вами оцінимо. Зараз грає Льоха, іди сюди, послухай, як грає ось ця басова композиція у режимі Soundcore Essential. Це дуже якісне відтворювання. Ти зараз почуєш, який там бас? Зараз порівняю зі своїм анкером. Давай, бо Олексій в нас використовує анкери, але яким? Liberty Air 2. Liberty Air 2. Підтримкою. Знаєте, у олігархів свої такі якісь. Олігархи. Слухай. А? Ну то як? Добре? Тричі. Тик-тик-тик. Та ні. Зараз чекай. Перемкнула? Переключився. Перемкнувся. Ти до мене говориш? Так, перемкнуло? Так, перемкнуло. Коли? Куди? Давай ще.
Ага. От відчувається, ви знаєте, еквалайзер дійсно відчувається. Є такі, ситуації, коли там використовуєш, там написано еквалайзер. У нас он QCI, ми робили огляд Т-13, там заявляли, знаєте, що там і непогано. Там заявляли і активний шумодав, і ЄНС, але нічого такого в них немає, тільки написано, що там активний шумодав. Давайте зараз ми перейдемо на AliExpress, я вам покажу, що виробник пише на своїй сторінці, а потім ми протестуємо можливості, розмовні можливості цих навушників, бо, повірте мені, цей штучний інтелект творить дива. От просто повірте, ви почуєте це. Давайте, переходимо на AliExpress. Олексій йде готуватися до тесту розмовних здібностей цих навушників. Дивіться, ми на сайті виробника, але це не сайт виробника, це торгова сторінка виробника, це AliExpress сторінка Anker Official Store. Вже з назви ми бачимо, що тут є Bluetooth 5.2. Ми бачимо, що він може відтворювати музику 32 години з цим кейсом. Тобто самі навушники – це 8 годин, але з кейсом, зарядом кейса, ми можемо отримати 32 години відтворювання. Далі вони показують, як оце сидить на дівчині. Це дуже красива така дівчина. Якого кольору в неї навушники я не бачив. Boosted Bass. Що таке Boosted Bass? Це означає, що тут є, знаєте, як вони написали, 2 10-міліметрових драйвери, які є у кожному вусі, у кожному з навушників, які видають більше на 50% басів, ніж інші навушники. Ну, як вони пишуть, з великою кількістю басів для амерсмеризуючого прослуховування. Що таке амерсмеризуючого? Напишіть, будь ласка, у коментах, буде дуже цікаво. Три режими еквалайзери, бас-бустер, подкаст та Soundcore Signature. Чи Soundcore Essential, вони там називають його у додатку одне, на сторінці друге. Вони надлегкі та компактні. І ось цей режим штучного інтелекту поширення дзвінку. Як вони пишуть, що тут... Що мікрофони, які мають ці Live P2 Mini, вони оснащені алгоритмом штучного інтелекту для розширення піків голосу, для того, щоб бути впевненим, що вас почують добре на іншому боці співрозмовник. Ну, якось так вони написали, це такий переклад, такий собі. Також ці навушники мають IPX5. IPX5 – це водозахист, який захищає від бризків та дощу. З додаткових специфікацій тут є супротив, імпенданс 16 омів, та є у нас частотний діапазон від 20 Гц до 20 кГц. Ну, маємо, що маємо. У описі під відео є посилання на перевіреного продавця, де ми покупали ці навушники. Та ще я прошу вас підписатися та натиснути дзвоник, щоб не пропустити наше дуже цікаве відео українською мовою на каналі Технозон Україна. Ну що, перевіримо, як вони працюють у якості розмовних навушників. Олексій, ти нам потрібен. Тримай мікрофон, він тобі знадобиться. Слухавка біля вуха. Доброго дня! Як ви мене чуєте? Дуже якісно. Дуже якісно. Стій, будь ласка, хвилинку. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4, 5. 4, 5. Ля-ля-ля. Тест. Як ви мене чуєте? Я кожне слово чую розбірливо, без якоїсь каші. Як ми, наприклад, оглядали останні навушники, там було взагалі жах, а тут я чую тебе дуже... Ти знаєш, я тебе теж дуже якісно чую, бо дійсно якісне відтворення, але я так розумію, що відсутність ЄНС, мабуть, зіграє якусь роль, якщо буде біля мене. То таке вже. То не в наушниках за 25 баксів шукати ЄНЦ. Повертайся, ми зрозуміли, якісний звук, якісне відтворювання мого голосу. Мені подобається. До речі, я чую Олексія досить добре. Ну що, добре? Так, мені дуже подобається.
Сподобалось? За 25 баксів, уяви собі. Тобто, за 25 баксів ми з вами маємо якісні навушники зі швидкою зарядкою, з IPX5 влагозахистом, з дуже багатим вибіром амбушур, розмірів амбушурів, з 32 годинами часу відтворювання контенту, ну, давайте так, враховуючи цей заряд цього кейсу, також ми маємо AIC-кодек. Це не те, що там якісь дешеві китайські навушники, які мають тільки SBC. Ні, вони мають і AAC. Це HD-кодек, різновид HD-кодеку. Я вважаю, що за 25 баксів це надкруті навушники. Ми їх рекомендуємо. Якщо ви шукали бюджетні навушники такого класу, то я думаю, буде важко знайти щось подібне у цьому ціновому діапазоні. Якщо вам подобається, що ми витворяємо тут, то ставимо вподобайки. Якщо ні, то йдемо нафіг. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.